Оголошувати зупинки двома мовами. Дніпрянин вимагає, аби в громадському транспорті сповіщали про зупинки українською та англійською мовами. Відповідне прохання Ігоря Тесля зареєстрував у єдиному реєстрі петиції. Зараз вона набрала близько 20 з тисячі необхідних підписів. В тексті йдеться: оголошувати зупинки треба не тільки в трамваях та тролейбусах, а й в маршрутках та автобусах. Громадський транспорт це обличчя нашого міста. Кожен день їм користується величезна кількість людей, в тому числі приїжджі та туристи. Без оголошення зупинок незручно орієнтуватися по місту, особливо в темний час доби та в негоду.